Так розпочинається день у Романа Городечного. Розминка, пробіжка, поперечина та дихальні вправи. Без значних фізичних навантажень, лише випробування на витривалість. Восьмитисячник Еверест чекає. Тут є дуже багато факторів. Є фактор погоди, є фактор, як організм прийме висоту вище 7 тисяч, там, де я ще не був. Мільйон факторів. Тому я, ну, скажімо так, ми будемо просити гору нас пустити, ми так говоримо. Після ретельно виконаних вправ повертаємось у квартиру, де на порозі вже чекає дружина, а на кухні – ситний сніданок. Добрий ранок. Скільки сьогодні? Сьогодні 12, все нормально. Може, поїдай на паску, будемо. Ти в Катманду будеш, так? Будемо там яйця красити. Жага до пригод та екстриму з'явились у чоловіка 4 роки тому. Перша вершина та перше підкорення. Гора Кіліманджаро – найвища точка Африки. І почалось. Друга точка – Калапатар, базовий табір Евересту в Непалі. Підняття на Монблан, Франція. Останнє сходження – на гору Аконкагуа. Найвищу точку Південної Америки, де Роман підняв прапор Львова. Та таке задоволення не з дешевих. Аби піднятися на Еверест, необхідно заплатити 50-60 тисяч доларів. Окрім цього, не слід забувати і про дороговартісне спорядження. Лише черевики можуть коштувати 1000 доларів. Це для когось буде звучати страшна сума, але коли буде шанс, що вам ампутують ногу від обмороження, то, я думаю, ніяка там 1000 доларів не стане в порівняльній характеристиці. Роман переконує, одяг потрібно підбирати дуже ретельно та враховувати усі деталі. Адже найменша помилка може коштувати життя. Це все буде на мені повністю. От. Рухатись в тому всьому не є надто комфортно. Тому це обладнання таке дороге, що воно, дивлячись на свої розміри, воно максимально легке. Але якщо тут ти почуваєшся на всі 100 і впевнений у своїй моральній та фізичній підготовці, то в горах все по-іншому, каже Роман. Ніхто не знає, як твій організм поведеться на висоті, та чи не наштовхнешся ти на гірську хворобу. Тож і свою сім'ю вчить правильно підніматись у гори, зараз готує до простішої, але родинної мандрівки. Влітку ми збираємося всі разом йти на Говерло, тобто підкорити нашу першу сімейну вершину, тобто щоб всі разом пішли, я, Тимофій, тато, мама, щоб ми всі разом. А от похід на Еверест альпініст присвячує дворічній дівчинці Шарко Соломії. Вона онкохвора і на лікування необхідно зібрати 4 мільйони гривень. І ми прийняли рішення, що ми винесемо, ну, при умові успішного сходження на Еверест, прапор компанії, яка заплатить найбільше грошей за лікування даної дитини. Успішного підйому Романові та його команди бажають Мирослав Прокоп'юк, Віктор Сембратович, «Правда наживо» та увесь колектив телеканалу НТА.